Друзі, мої вітання. На календарі у нас сьогодні 28 листопада 2022 року. Вітаю вас на своєму каналі. Знаю, що давно вас не турбував своїми відео. Не думайте, що я десь пропав, нічого не роблю, сидю там десь в якійсь будівлі і не виходжу на вулицю, не спілкуюсь з людьми. Це не так. Сьогодні досить багато відвідуємо господарств. Також є господарство, яким я допомагаю, і я регулярно там хоча б раз в тиждень відвідую їх. І, в принципі, є що показати. Але, по-перше, коли ти приїхав обіхати поля і будеш бігати, знімати відео, ну якось трошки воно недоречне, тому що займаєшся другими питаннями. Також, якщо, наприклад, ти їдеш до когось з господарства там подивитись на поля, то ти їдеш туди теж з якоюсь метою, а не просто приїхати там зняти відео. І коли треба знімати відео, то треба там попередити людину, там сказати їй, про що буде відео, яку тему хочемо висвітлити, для того, щоб це все потім змонтувати і викласти це на YouTube канал. Як ви знаєте, мій канал створювався на, як кажуть, на принципах того, що я показував свій досвід в полях, а це така зараз більше така якась не те, про що хотілося би показувати. Тому все добре, працюємо, відвідуємо господарство, ділимося досвідом, шукаємо досить багато питань по біології сьогодні. Я досить щільно зараз займаюся цим питанням. В наступному відео, я думаю, вам трошки більше, глибше розповім. Але сьогодні відео про друге. Я влаштувався на роботу агронома в велике господарство мого батька. Буду йому трошки допомагати, тому що його господарство знаходиться в селі Володимирівка Апостолівського району, там, де проходить межа з Херсонською областю. І спочатку активної фази війни там було дуже гаряче, і можливості працювати так, як і раніше, не було. Але треба віддати, як кажуть, повагу тим людям, які там, незважаючи ні на що, продовжили працювати. Не всі поля були оброблені, але все ж таки багато хто продовжував роботу навіть в такому режимі. Як кажуть, це не сама головна біда в цьому році, тому що там досить велика посуха була. Зернові косили там на рівні 2,5 тонни, соняшні косили на рівні тонна, хто 0,7, хто 0,8, хто пів тонни, хто в кращому випадку 1,5 тонни соняшні. І ця цінова політика, яка склалася в цьому році, всі ви знаєте, що є багато питань, так? Тому буду періодично там знімати відео, періодично туди приїжджаю і буду показувати свій досвід. В цьому господарстві буде реалізовані всі ті принципи ноутіла, всі ті принципи біологізації. І я буду показувати, як це зробити з нуля. Тому що в даному господарстві з техніки там МТЗ-1, навісний оприскувач, Т-150 і сівалка Grand Place, яка була куплена там за 100 тисяч гривень, там ще 100 вклали в її модернізацію. Вже не то, що модернізацію, а вклали в те, щоб вона могла вийти в поле і працювати. Тобто вона з колтерами, 6-метрова, агреатується з трактором ХТЗ. І було посіяно часть посівів прямим способом, а часть посівів було посіяно по обробці
хто допомагав, всім дякую, тому що була техніка найомна, просив людей, які приїжджали і працювали. Скажу так, що батько, коли спробував прямі посіви весною, досить багато в нього було, досить багато було допущено помилок. Ну і це все наклалося, вже ж така ситуація в країні, яка не могла пропустити, ну як кажуть, простити помилки. Да. Тобто все в кучу. Тому зараз є посіви зимової пшениці, навесні будуть посіви, багато буде льну, соняшнику. Ну, по можливості буду знімати відео і вам показувати досвід, з чого починається ноутіл в маленькому господарстві. Що не важливо, якісь дорогі мега-круті сівалки, не важливо там якісь супер-мега-інвестиції. Можна починати з простого, було б бажання і було б розуміння те, що ми робимо і до чого ми прийдемо. А зараз переглянемо наші перші кроки в даному господарстві. 29 вересня 2022 року проводимо посів зимової пшениці. Як можемо бачити, тут поле задисковане, тому що був посіяний льон, але можливості спрацювати гербіцидами, на жаль, тут не було. Тут було пару прильотів на це поле. Можемо бачити досить багато. Ну, основна площа поля не засівалася взагалі. Тому де такі більше грязні куски, то ми дискували. А де більш частіше, будемо проводити прямий посів. Сіємо пшеничку сорт Покровська. Брали Андрій Борисовича Чечоти. Норма висіва 2 мільйони, добрива болгарський сульфамофос в нормі 40 кг. Забув ще сказати, сіємо все найшого доброго, пшеничка, сіємо на міжряді 30 см для того, щоб сконцентрувати добрива в один рядок і для того, щоб не було великої відстані між насінинами в ряду. Все, бачимо, вже сходить якийсь бур'ян, бачимо коробочки, ну, тобто, розуміємо, що тут досить багато буде сходів льну олійного. Бачимо вже сходи льону, отакий був фон, але це вже тут подрібнювач прийшов, завалив великі бур'яни, падалішній соняшник, частково перебив, але можемо бачити, що досить багато льну було. Десь більше, десь менше. А так вже проводиться дискування. Дискують нам хлопці МТЗ з маленькими дисками. Ну, в принципі, достатньо рівно виходить. Сильно не глибим, щоб потім сівалка глибоко не йшла. Постійно гепає тут. Люди, які тут живуть, вони вже на це навіть не реагують. Ну, приблизно бачимо 5-6 сантиметрів, достатньо рівний фон. Зараз сюди перейде трактор, буде сіяти далі. Сіємо на міжряді 30 сантиметрів, де дискова борона прийшла мільче, сіння зверху, а де тут. Якому насіння глибоко лягає. Це великий мінус. Все аж тут. Приблизно на 6-7 см. Тут буде такий рябчик, що просто капець. Що робити в даній ситуації?
Сьогодні 5 листопада 2022 року. Такий стан зараз пшенички. Зараз подивимось. Тут вона сіялась по полю, де не був зібраний льон. Тому що тут льону було дуже багато, дуже мало. І за рахунок того, що його просто не було змоги захистити від конкуренції. Він заріс тут, його не збирали. Тому що на краю цього поля межа з Херсонською областю. І тут всі ми знаємо, що було досить тут жарко. Але сьогодні такий стан, дуже багато льону, можна так сказати, падалішнього. Тому що ніхто його не контролював. Можемо бачити, яка гарна коренева система. Біленька, чистенька, дивіться. Також бачимо кореневу систему льону. Зараз він іде як бінарний компонент, але все ж таки це великий конкурент нашої пшениці в такій кількості. Ну і така пшениця, та що була посіяна на більш-менш оптимальну глибину, має вже сьогодні повне кущення, два пагони, там де було глибше, то тільки початок кущення. І плануємо тут на наступному тижні, понеділок і вівторок, спрацювати гербіцидом. Буде повна норма флорасуламу в баковій суміші з трибурон-метілом. Льон досить стійкий до сульфаніл речовин, тому треба давати більшу норму, а більш жорсткими гербіцидами працювати не дуже хочеться. Ось тут хлопці стояли, пушкарі, що після них залишилось. Тут вони якраз на початку війни стояли і стріляли в сторону Херсонської області. Але все ж таки тут у нас конкуренція не тільки льон. Ми бачимо багато зимуючих бур'янів. І маки, і талабани, і вероніку. Вероніки досить багато. Тому треба працювати, щоб було чисте поле. Таких декілька ділянок. Будемо обробляти. Там, де льону не було, то більш-менш чисто. Там буде трошки пізніше. Буде видно, тому що вегетація в цьому році, я бачу, що буде до першого грудня йти. Жредя тут 30. А це вже по іншому попереднику. Так виглядає пшеничка, так край. У нас сорт Аранта. Був досить пізній посів. Зараз маємо два листочки на пшениці. Ми ці ділянки прикочували, тому що була обмежена влага. І тому що не досить якісна була дисковка. Є така пшеничка зараз. Тобто бачимо, що достатньо велика глибина посіву у нас вийшла. Тому що на сівалці не було опорних колес, які б регулювали глибину посіву. Але я думаю, що тут не більше 4 см.
Десь приблизно так. Два листочки. Маємо надію, що все ж таки воно встигне піти в зиму в фазі почати кущення. Є всі для цього. Всі ресурси є для цього. Норма тут 2 мільйони.